Ті, хто працюють на державу, святкують своє професійне свято – 100 років державної служби. Нині в Івано-Франківській області налічується близько 3000 працівників державних органів. Робота цікава та подекуди непроста, особливо зараз, в період змін та реформ у цій галузі. Сьогоднішній день проводиться реформи державної служби у всіх аспектах життєдіяльності нашої держави. Це і реформи децентралізації, і реформи місцевого самоуправління, і органів державної влади на місцях. Новий закон про державну службу, який функціонує вже близько 2 років, якраз і ставить певні вимоги до тих державних службовців, які проходять через відкриті прозорі конкурси. Михайло Мельник 10 років свого життя віддав державній службі. Каже, бувало всяке, але не шкодує, що свого часу обрав таку роботу. Діяльність служби тодішньої і теперішньої, звичайно, тепер сильно розвиваються демократичні процеси, Україна стала на шлях європейський, і жити тепер краще набагато. Але, на жаль, історія повторюється. Ми маємо війну, маємо проблеми, і завдання державної служби, щоб ця країна пішла вперед, процвітала. Також під час урочистостей державних службовців було нагороджено грамотами та подяками.